5 днів командної роботи, косметичний ремонт та прибирання. У рамках проєкту «Віднова.UA» у Єршаві відкрили молодіжний центр. До початку проєкту ми разом з нашим, скажімо, будівельником їздили, дивилися приміщення, вже самі обдумовили, як його краще зробити. Ми вибрали фарбу, але вже дизайн ми розробляли спільно з нашими учасниками. От позаду мене стінка, ви бачите, там ромбики різного кольору. І ми вже спільно з учасниками вирішили додати такий яскравий елемент в інтер'єр. А також у нас є емблема «Віднови». Тобто це цієї програми, там завдяки якій ми це все реалізовуємо і створюємо таке гарне приміщення для молоді. Для реконструкції молодіжного простору волонтери доклали чимало зусиль, тож результатом дуже задоволені, каже Іван Терпай. Було дуже багато робити, дуже мало терміну. Це, я думаю, основному. І десь треба було врахувати, ми провітрювали постійно, вікна, двері були відкриті для того, щоб сохло, тому що дуже багато треба було робити, зробити, а і для того, щоб стіни і підлога мали дуже хорошу якість. Всі причетні вже тільки згадують, як працювали над покращенням умов у осередку. Та зізнаються, що на початку навіть не вірили, що зможуть реалізувати все настільки швидко та якісно. Коли приблизно на другий день ми бачили, наскільки все воно гарненько ставало з кожним разом, то вже трішки заспокоїлися, тому що розуміли, що все йде по плану і дійсно дівчатка молодці, наші координаторки також великі молодці, тому що саме їхня така, знаєте, організаційна складова, вона вплинула на те, що кожен знав, що робити. Ми розуміли, що ми прийдемо і буде певний обсяг робіт, де ми маємо це виконати. Ми мали певні, так сказати, такі діапазони часу, і ми потихеньку, і слава Богу, все дуже добре вийшло, непогано. Простір стане осередком втілення цікавих ідей для учасників молодіжної ради. У нас велика команда, і інколи нам потрібно було розділитися на два табори, щоб один обговорив один захід, а інший зовсім інший захід. Ми проводили тренінги, різні подібні засідання, де обговорювали якісь проблеми, які нам потрібно вирішити. І також паралельно нам потрібно було вирішувати, який захід провести, де його провести і тому подібне. Тому нам потрібно було трішки більше приміщення, але так сталося, що нам його дали. Ми дуже раді цьому, адже тепер ми можемо, хтось буде проводити тренінг, а якщо нам вже треба провести якийсь захід, треба обговорити його, ми приходимо в це приміщення, обговорюємо. Тому я думаю, воно буде нам корисне. Владислав переконаний, що такі проєкти не тільки про відновлення просторів, вони сприяють також і згуртуванню молоді. Приймав участь, я, по-моєму, в усіх видах роботи, які тут відбувалися, тобто і від просто переносу якихось вантажів, і щось зачищати, прибирати, підмітати. Я не відував ніяку роботу, я просто робив те, що треба, і ставався якомога менше лінувати і просто бути корисним. Тому дуже багато всього. Молодь Єршавщини вже знає, як використовуватиме цей простір для покращення благоустрою та життя у громаді. Та найголовніше, що тепер у них є простір для втілення власних ініціатив та задумів.